вышки на ярмарку. И тепер хочу розважитись. Щось жерти і комусь вдут, якщо вдасться. Тут вбили Антона. Ось тут він рідар. Залишається лише брати. Я народила йому 5 дітей і цілими днями зустрічала в церкві, але за тебе ви... Пані моя, ваших стенах, я ледь не засинав. Кароліно, дитя моє! Я не маю з вами нічого спільного, пане. Минулого тижня ти спалила мою ляльку на сцені, так пишуть. Я не знаю, хто ви такий. Не роби так, Кароліно.